Захищати бездомних українських псів взялися уже й особи королівської статі. Напередодні до Києва прибула німецька принцеса Майя. Вона привезла з собою дві кухні і нову операційну. Обладнання передадуть столичній ветлікарні і спеціалізованому притулку для тварин у Київській області. Більше про плани принцеси у репортажі наших кореспондентів. У притулку в селищі Толокуні, що на Київщині, майже 1500 собак та кішок. Щоб їх нагодувати, працівники витрачають не одну годину. Харчі готують у саморобних пічках на дровах. Тепер годувати тварин буде швидше та зручніше. Принцеса із Німеччини Майя фон Гогенцойлерн, захисниця прав тварин, подарувала притулку дві нові польові кухні. Вперше я була в цьому притулку взимку і була вражена, як працюють люди тут, без електрики. Ми вирішили якось полегшити ці умови. Директор Толокунівського притулку такому подарунку радіє. Говорить, працівникам такі кухні зручніше мити та переміщувати повз вольєри. Во всіх смислах вони удобні, плюс економія дров. На них потрібно гораздо менше, ніж на таке существо пічне. А це вже нова операційна та кілька вольєрів для тих, хто одужує. За гроші принцеси колишній гараж київської ветлікарні переобладнали на новий медкорпус. Тут чотирилапих безхатченків лікуватимуть і стерилізуватимуть. Всі ці заходи, коли їх разом зібрати, дадуть можливість змінити уже і відношення Європи до України, до міста Києва стосовно того, як в Києві поводяться з собаками і кішками, з тваринами в місті Києві. Принцеса фон Гогенцойлерн пообіцяла, що її візит до України не останній. Вона й надалі опікуватиметься бездомними тваринами і допомагатиме притулку. Оксана Кудунова, Ольга Гостєва, Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер.